хочеш миру, готуйся до війни. Попри затишшя на Донбасі, на Житомирському полігоні чергові навчання. Цього разу бойове злагодження проходять артилеристи. Як показала практика, саме гармати роблять погоду у зоні бойових дій. Відтак, командування ухвалило рішення збільшити число тих бійців, які з ними на «ти». Усі вони впродовж місяця проходили спеціальний курс навчання, а тепер виїхали на полігон перевірити науку на практиці. Артилеристи заряджають самохідну гаубицю. Екіпаж із 4 осіб повинен вміти швидко підготувати машину до бою. Комплектую машину. Зарядимо. В машину 40. На полігоні Житомирського навчального центру новоспечені артилеристи із останньої хвилі мобілізації демонструють усі знання та навички, які здобули за місяць. Саме стільки тривав спеціальний навчальний курс. Спочатку бійців готували у їхніх рідних підрозділах, тепер же проводять із ними бойове злагодження. Були підрозділи поділені на водіїв, на кулеметників, на артилеристів. Ми зараз забрали людей цих з артилерійського підрозділу і зараз навчаємо їх під себе, навчаємо, де надаємо досвід, який набули самі. У бойовому розрахунку міномета також 4 осіб. Пліч-о-пліч тут навчаються мобілізовані, які вже побували у зоні АТО і новобранці. Олександр провів на фронті 5 місяців, був зв'язівцем, тепер же опановує міномет. Достойно вникати в заняття просто. В принципі, якщо зі смислом в цьому вникнути в те, що все-таки розказують командири, то, в принципі, більше шансів, що як би, з тобою нічого не случиться. Хоча б по мірам безпеки просто. Науку бійці засвоюють швидко. Микола строкову службу проходив у прикордонних військах, тепер став артилеристом і вже навчає інших. Досвід участі в АТО дається в знаки. Кожен день крутимо, бігаємо, вдосконалюємо саме себе. Мобілізовані, їм показуємо, розказуємо. Як краще. В час вкладаємося на оцінку відмінно. На 7 хвилин батарея приводиться в бойове положення. Виконує стрільбу за командою вогню. Техніка, на якій навчаються бійці, не нова, але надійна. Попри відносно невелику дальність стрільби, а це близько 7 кілометрів, без мінометів на війні не обійтися. Якщо йдуть якісь дії наступальні, то ми так само виконуємо задачу наступальних. Тобто спочатку ми працюємо, потім за нами працює, допустимо, вже піхота. Тобто все залежить від того, наскільки швидко ми розложимося, будемо приведені в бойову готовність. У самохідної гаубиці дальність пострілу аж 15 кілометрів. Бійцям потрібно навчитися швидко займати позицію, заряджати машину, точно за координатами, наводити ціль та влучати у неї. Із завданнями хлопці впоралися добре. Тепер чекають відправки у зону АТО. Кажуть, якщо доведеться, до бою готові. Ворога не бояться і хочуть якнайшвидше повернути мир в Україну. Це для них складно буде, що ми приїдемо. Та, для нас нічого не буде складного. Нас би хоч сьогодні вже забрали, надоїло тут сидіти. Ми б вже там справу робили.